Сьогодні на телефон служби порятунку надійшло повідомлення, що горить автомобіль на вулиці Митрополицькій. По прибуттю на місце виклику було встановлено, що відбувається горіння моторного відсіку та салону легкового автомобіля марки ВАЗ. На гасіння пожежі було подано один ствол Б. Пожежу локалізовано о 10 годині 36 хвилин та ліквідовано о 10 годині 43 хвилини. На гасіння пожежі було залучено 10 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки.